Далі про спортивні перемоги миколаївців з 31 серпня по 3 вересня на Львівщині пройшли змагання з велоспорту на відкритій першості країни. Представниця Миколаївської школи Олімпійського резерву з велоспорту Валерія Пушкар за підсумками трьох етапів гонки критеріум посіла перше місце. Вітаємо спортсменку та її тренерів Олександра Садовського та Володимира Супруна з успішним виступом.